Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Сьогодні ми продовжуємо розмову про транспортну систему Дніпра, про її розвиток, про те, які нововведення пропонуються. Вчора у нас був Іван Васичков, ще донедавна громадський активіст, а тепер чиновник Дніпровської міськради, який в тому числі займається цими питаннями. От він презентував нову транспортну систему, нову економічну транспортну систему, яку планується ввести в місті. В двох словах, якщо зараз міськрада – це замовник і контролер на транспортних маршрутах, то планується, що коли буде введена ця система, то пасажири будуть платити не перевізникам, як зараз, а коли він заходить в салон і сплачує за квитки, причому не в грошовому, не в натуральному вигляді, а за допомогою електронного квитка. Так от ці гроші ідуть на бюджет міської ради, а вже міська рада розплачується з перевізниками. Чесно кажучи, я вчора намагався до Івана так доклепатись, знайти якісь негаразди або слабини в цій системі. Він доволі впевнено відповідав на ці питання, але сьогодні, щоб продовжити цю тему, не тих, хто придумав і планує ввести цю систему, а от, можливо, сьогодні якась критика з'явиться, можливо, якийсь свіжий погляд, можливо, якісь зауваження, пропозиції. Подивимось, я запросив ще експертів з транспортних питань, представників громадських організацій. Отже, сьогодні в нашій студії начальник юридичного відділу комунального підприємства «Центр підтримки малого та середнього бізнесу» Дніпропетровської обласної ради Валентин Мовчан. Вітаю вас, пане Валентине. І також представник громадської організації «Транспортний правозахист». Правозахисник Дмитро Крижановський. Вітаю, пане Дмитре. Вітаю. І скажу одразу нашим глядачам, що у вас є досвід в роботі саме в транспортній системі. Ви, пане Валентине, очолювали свого часу департамент транспорту і зв'язку міської ради. Ви очолювали комунальне профільне підприємство, тому вашої експертності сумніватись не приходиться. До того ж, ми зустрічалися ще з вами позавчора, коли була дискусія організована Ярославом Федоришиним. Ярославе, привіт. От, і мені були цікаві ваші думки, тому запросив вас у студію поговорити ось про це. Отже, про нову транспортну систему. Іван Васючков її презентував і позавчора, і вчора тут в студії. От у мене виникло питання, от, можливо, у вас, я ж не спеціаліст. У вас, напевно, зауваження щодо цього набагато більше, от якраз їх цікаво і послухати. Але от моє перше зауваження, яке я намагався Васючкову сказати, і він доволі впевнено його спростував. А от що скажете ви? От мені здається, що якщо посилюються позиції міської ради, то чи знайдуться перевізники, які забажають працювати на такій системі? Вона начебто прозора, але ж ми розуміємо, що коли гроші заходять в міську раду, то потім не завжди їх звідтіля вдається вичепити. Тим більше, що сьогоднішня система, вона побудована на кеші, на готівкових коштах, не все там враховано, і багатьом перевізникам якраз така система набагато цікавіша. От що ви скажете про інтереси перевізників? Ну, да, ну, пане Валентин. Так, цю тему треба обговорювати, треба повністю, мабуть, обговорити всі питання цього проекту, тому що там дещо багато незрозуміло. Наприклад, добре, ввели електронний квиток у місті Дніпрі, так? А якщо приїжджає з іншого обласного центру, з іншої області, з сільських районів, як в цьому випадку бути? Як він буде їхати? Його що, не будуть везти? Є інше питання, як розподіляти кошти, яким чином, наприклад, я приїхав на маршрутці, там, на автобусі, на трамваї, на тролейбусі, яким чином буде йти перерозподіл коштів? Можливо, це будуть якісь валідатори, там, ну, як, да. Щось воно буде обстежувати. Але де тут зацікавленість тоді перевізників? І що саме малося на увазі, коли вводилася цей електронний квиток? Тут мене з цього приводу, якщо орієнтуватись на більш розвинуті країни, то тут треба поговорити, мабуть, про створення транспортного кластеру, тобто такого єдиного центру логістичного, який буде управляти перевезеннями та відповідати їх за якість. Електронний квиток ніяк не підвищить цю електронну якість. Ну, почепимо валідатори. Що мається на увазі? Наприклад, найбільше скупчення пасажирів іде у пікові години, вранку та ввечері, під час
тоді, коли прибувають на Дніпропетровськ приміські поїзди або інші на центральний вокзал, коли прилітають літаки, то це теж цих пасажирів треба враховувати якимось чином. І саме це буде питання, це повинно вирішуватись саме з позиції цього транспортного кластеру. Управляти транспортом та відповідати за його якість. Коли, скільки, куди подати, де які затори, як об'їхати, який транспортний вийшов. Тобто має бути такий координаційний центр. Координаційний центр. І я вважаю, що саме, мабуть, це повинно бути створено при міській раді. Ну, можливо, потім з часом воно відійде до приватної структури, але ж перевезення, пасажирське перевезення, це він особливо чутлива така соціальна проблема, яка потребує і відповідного відношення та особливо жорсткого контролю за станом транспорту, за його випуск, за стан водіїв, за те, які вийшли на лінію працювати автобуси там малої, середньої чи великої міськості і все таке інше. Тому ще одне я хочу сказати, що електронний квиток, мабуть, в одному окремому місті, ну, може, це і гарна ідея, але я бачу, що оце питання, воно тільки частинка того питання, яке потребує вирішити в рамках всієї країни. Так що, якщо вводити електронний квиток цей, то, мабуть, його потрібно вирішувати в рамках. Ну, і він якраз вчора казав, що не лише Дніпро, а там Львів, Київ, Вінниця, Харків теж пропонують, і такі пропозиції збігаються. Щодо от теми, як застосувати саме цей електронний квиток для приїжджих, ну, да, це питання. Або має бути якась одноденна форма, там, або погодинно, як це робиться в країнах Європи. На ці питання, до речі, Іван не відповів. Він сказав, що це технічні питання, спочатку треба вирішити принципово, там же ж законодавство треба міняти. Пане Дмитре, я на дискусію вас слухав, ви начебто так прихильно сприйняли цю ідею. Безумовно. Ідея прогресивна, так би мовити, і дуже неплоха взагалі. Що стосується особисто вашого питання, по темі знайдуться перевізники. Да. Так перевізники напряму зацікавлені будуть. В чому цікавість перевізника? Чому інший раз, от ми бачимо, що в пікові часи, тобто утрішній пік, вечірній пік, багато автобусів на маршрутах. Вони один за одним курсують. На зупинках другий раз і місця навіть немає, щоб автобуси могли без порушень правил дорожнього руху зупинитися. Це наразі теж таке питання. І там питання. Вони ще й підрізають один до одного, конкурують за пасажирів. Так, так. Да? Тобто йде боротьба за пасажира. Автобусів велика кількість. Що ми бачимо у межпікові часи, у денні та вечірні, головне. По деяким кореспонденціям, скажімо так, наприклад, там, з одного житлового масиву там, на інший, або з якогось віддаленого місця нашого міста до центральної частини міста, буває навіть після вже 20-ї години дуже важко дістатися. Чому це відбувається? Тому що перевізнику вигідно возити максимально завантажений автобус. І водія, і перевізника. Так. Тобто і водій, і перевізник, і або там частний підприємець, який спільно працює з перевізником. Вони зацікавлені в тому, щоб їздити тоді, коли є пасажири. Так. Коли максимальна кількість пасажирів. Пасажири-то зацікавлені в тому, щоб можна було доїхати в будь-який розумний час, да, так би мовити. Тобто 23 години, наприклад, там 23:30, а то і в 0 годин. Да. Люди там
там, особливо напередодні вихідних та у вихідні, якось спілкуються, там, ходять друг до друга в гості, ну, там навіть трішечки випивають. А додому треба ж дістатися, да, якщо за кермо вже не сядеш, пізно. Так ось, люди зацікавлені, ну а десь хто і роботу дуже пізно закінчує і треба дістатися додому, а транспорта вже нема. Так от, отаке рішення, яке пропонує пан Лацючков, якраз дозволить оце питання зняти. Нібито. Тобто, перевізник отримує гроші за кількість виконаних рейсів. Або там, як рухомий склад, там скільки кілометрів проїхав, скільки, значить, рейсів виконав, стільки він грошей отримав. Тобто, якщо останнє відправлення повинне здійснюватись, наприклад, там 23:30, так воно буде здійснюватись. Одна особа поїде, один пасажир або 10 пасажирів. Тобто перевізнику вже це буде неважливо, не принципово. Тому що він гроші отримує з міської ради, а не з пасажирів. Тобто за виконану роботу по пробігу технічному транспортного засобу на лінії. От з цього боку, так, мені ця ідея шановного пана Васючкова дуже нравиться, дуже цікаво. Оце то раціональне зерно, яке в ній є. Тобто я завжди говорив, що конфлікт між пасажиром та перевізником. Перевізнику, ну, коль перевізник – це комерційна структура, він, поперш всього, зацікавлений в отриманні максимальної вигоди від здійснення перевезень. А пасажир, ну і міська рада, на мою думку, повинна бути зацікавлена в транспортній доступності. Тобто, щоб любой гражданин нашого міста, мешканець, мог доїхати у любий розумний, підкреслює, час, з одного там міста до другого без проблем. Ось, це, безумовно, приваблива сторона цієї. Так, да, ось з цього питання так. І перевізникам нібито добре. Тобто їзди собі, там, вивідь на лінію рухомий склад в належному санітарному технічному стані, виконай необхідну кількість рейсів, все, їдь до парку, отримувай на рахунок підприємства гроші. Тобто і пасажиру хорошо, і перевізнику теж непогано. Які, що мені, ну оце, це мені подобається. Ну давайте, поки що щодо цієї транспортної системи, ми маємо так, один-один. Один мінус, ми не знаємо, як буде працювати електронний квиток, і, власне, ще ніхто не знає, і це залежить від рішення Кабінету міністрів і профільного міністерства. Але великий плюс – це те, що графік, безумовно, буде дотримуватись. Так, так, буде транспортна доступність, будуть завжди автобуси, тоді, коли це положено. Відповідно до договору, укладеного з міськрадою, відповідно до паспорту маршруту, до графіку руху, да? Тоді на кінцевої зупинки ми можемо бачити автобуси. А сьогодні мені б, ну, не хотілося б зараз нікого критикувати, ну, в даному випадку. Ну, повірте, є багато маршрутів, які з'їжджають з лінії, рухомий склад з'їжджає з лінії частково або навіть повністю, намного раніше, чим це. Ну, пасажири скінчилися, і він поїхав собі. Вони піка трапили. Йому не вигідно одного возити там чи кілька. Особливо це стосується таких підприємств, де привлечений рухомий склад працює. Тобто, вони ж, до речі, навіть інший раз не в состоянні проконтролювати. Тобто, за кермом автобуса малої міскості сидить частний підприємець, це його машина. Він виїхав, коли йому зручно, і з'їхав, коли йому зручно. Ну це так, як сьогодні. Так, це так, як є. Да. А скажіть, будь ласка, як вам ідея відмовитись від довгих маршрутів і розбити їх на короткі? Ну от Іван приводив приклад під час дискусії, що навіть таким чином, якщо все це буде організовано, то все ж таки навіть з пересадками, там він наводив приклад від Південмашу до Придніпровська, там година 10. А якщо це розбити на дві частини маршрут довгий, то навіть з пересадками це буде на 15 хвилин так, менше. Є.
Так. По-перше, вдвічі... Ну, давайте, пан Валентин. Добре, добре. Ні, це питання підлягає громадському обговоренню. З цього приводу я добрим словом можу згадати нашу транспортну комісію, яку очолював Біляєв Олександр Михайлович. Він, пам'ятаю, так. Да, він виписував цю маршрутну мережу. Добрим словом згадати Бірчука Андрія Володимировича, це профільний профсоюз. І ще ряд Жукова, перевізників, дуже активну участь приймав. Перевізників, громадськість, які приймали участь в обговоренні цієї мережі. І вона строїлась таким чином, щоб убрати дублюючі маршрути, особливо від електротранспорту, який є планово-збитковим підприємством. І щоб на пасажирам було удобно їздити, і щоб це ж не відбилось на прибутках перевізників самих. І оця система, вона була приведена у таку от відповідність, воно зрозуміло, що з часом міняються напрямки перевезення, пасажиропоток, тому його час від часу треба досліджувати, куди ж більше їде пасажирів, в яких напрямках вони рухаються. А скажи, да. Мені до предыдущого питання хотілося б трішки додати, що стосується електронного білету. Ось здесь ми от згадували про те, що тільки мешканці, які мають електронну картку, можуть скористатись, да, громадським транспортом. Ну це в корні невірно. На мою думку, потрібно здійснювати розрахунок і карткою, і, і готівкою, якщо у даного громадянина немає картки. Щоб стимулювати мешканців придбати ці картки, ну, можна там виробити, розробити там цілу програму, там, що ця картка буде дуже зручна, її там можна і там використовувати. Там. Тобто я бачу це як єдину карту мешканця міста Дніпро, наприклад. І вона там дозволяє, ну, це там цілий ряд функцій буде. Особа, яка приїхала до міста, яка не має цієї картки, ну, має, ну, повинна мати змогу розчитатись готівкою за проїзд. Але тільки через спеціальний пристрій, ну, як касовий апарат, з отриманням фіскального документа платіжного. Тобто, от тільки так. Я таке бачив вже на практиці. Тобто, все працює. Дійсно працює. Тобто, електронний білет і наравні з цим розрахунку. Комбінована система. Так, да, комбінована система. От за такою системою, я вважаю, ну, майбутнє, на теперішній час. Може, зараз все ж дуже швидко рухається вперед, то розвивається. Може, завтра ми прийдемо до того, що у нас у всіх будуть електронні картки, якісь взагалі не буде готівки. Ну, поки вона є, люди повинні мати вибір, розрахуватись карткою або готівкою. Так, ну, така моя думка. От і це, ну, я це бачив, це дійсно працює. Електронний білет, ну, за цим майбутнє. Звісно, за електронним білетом майбутнє. Тому що ціла низка питань відпаде з веденням електронного білету. Але необхідно, отак, от як я казав, через касовий апарат з отриманням фіскального чеку зберегти. Ну, я згоден, це майбутнє, я доповню, це майбутнє. Але електронний білет буде працювати тільки в Україні, в якій є ринкові відносини. Так. А наші перевізники, вони майже на межі ринкових відносин. Ми, якщо буде у нас час, то ми про це поговоримо. Вони, чому вони на межі? Да, хоча б тому, що фінансово тарифи на приїзд, вони ж не відповідають сьогоднішнім умовам. Угу. Якщо все росте, то тарифи... Перевізники стійко наполягають на підвищенні ціни проїзду. Та, це зрозуміло. Поговоримо про це. Угу. Тільки підвищенням тарифу, ми теж це питання не вирішимо. Не вирішимо це питання. І що таке тариф? Це там соціально-політична складова, не економічна. Звісно. Заложена. Якщо була б заложена економічна складова, навіть чинне законодавство дозволяє, якщо умови змінились, надання послуг можна на 10% підвищити, чи паливо
під, там теж на 10%. Новий міст був закритий. Умови надання послуг змінились, перевізник обіжав. Більше ж він мав це повисити, але ж це соціально-політична складова, а не економічна. Ну, так, давайте я глядачам поясню. Коли ви говорите про соціально-політичну складову, то мається на увазі, що якщо влада підняла ціну на проїзд, то у неї різко знижуються шанси на наступних виборах, щоб за неї, за таку владу проголосували. Це у нас завжди біда. А ну давайте продовжимо цю економічну тему. А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про економіку, да, буде зручно, буде дотримано графік, буде все. Але якщо графік дотримується, а він все одно везе там кількох пасажирів. Ну це ж так, це бензин, це витрати, це економіка. І буде таке, що у нас є графік. А грошей, щоб покривати цей графік, все так, одно так не буде вистачати. Так і буде. На практиці. На мою думку, якщо дійсно буде здійснений перехід на таку модель, перевезення потрібно буде дотувати. Дотувати з міського бюджету. Так. Обов'язково. А наскільки це серйозні кошти, от як ви думаєте? Ну, власне, чи вистачить цих коштів? І потім виявиться, що перевізник несе збитки, ну хто буде працювати на збитках? Чинним законодавством. Можливо, перевізники будуть уходити. Чинним законодавством передбачено розрахунок тарифів і саме рентабельність підприємства. Є відповідна методика дана про розрахунок тарифів. І там є такий важливий показник, як називається коефіцієнт заповняємості. Саме цього автобуса. Він там в середньому, що таке, якщо одиниця, це один пасажир. Якщо він 0,6, 0,8, 0,7, то тоді падає рентабельність. Інші і ціни на паливо-мастильні матеріали, ціни на електроенергію, податкові там різноманітні сплати, які там за землю, за те, за все. Тобто там багато чого, але коефіцієнт, оце він дуже важливий. Тобто, якщо і з цього ж тариф розраховується, якщо він один автобус везе одного пасажира, то це одна собівартість. Рентабельність, якщо він повний, то це інша. Як в такому випадку бути? Там наводився приклад, що там дають маршрути, дають якийсь маршрут і датується перевезення. Так. У разі випадку, а то в цьому випадку електронного квитка віднімуть гроші, вони просто стануть. За що тоді перевізник буде розраховуватися там за паливо-мастильні матеріали, наприклад? Проблема. За інші. Я ж кажу, що це електронний квиток – це майбутнє, перспектива. Вона дуже гарна, але в Україні з ринковим відносином. Все повинно підчинатися ринковими відносами. Розрахунок тих же тарифів і все, все таке. І то тоді і тариф має бути, я так думаю, якимось, якщо не плаваючим, то якийсь мобільним, щоб умовам ринку. Да. Тариф, на мою думку, повинен бути диференційованим, тому що досить різні витрати несе перевізник при обслуговуванні там різних маршрутів, да, по протяжності, по наповнюванні, по пасажиропотоку і в залежності від використовуваного рухомого складу. Тому що зовсім різні речі купити там комплект куліс на автобус великої місткості і на, скажімо, автобус малої місткості. Звісно. Рентабельні маршрути десь 7-9 кілометрів у нас у місті, врахуванням цієї мережі, заторів і ситуації. Ви ставили питання щодо роздрібнення маршрутів, да? Так от, опять же, шановний пан Ласючков, якось прав десь. Чому я це хочу сказати? І ми працювали у міськраді, виконували другий раз, перевізника просили виконувати другий раз так звані розворотні рейси. От тот же маршрут, про який згадував Іван, він прямує через житловий масив Перемога. Да? Так от, щоб вивезти людей
житлово-масива «Перемога» робили на цьому маршруті розворотні рейси, тобто укорочували. Тобто, помімо рухомого складу, який працював на цьому маршруті регулярно, згідно там з відповідними графіками руху, додатково на лінію ставився рухомий склад, який працював тільки до победи. Тобто він за скороченим тільки, маршрутом? Тільки до перемоги. На перемозі розвертався і прямував по маршруту в напрямку там, вулиці Робочої. От. І таким чином вдавалося в пікові часи зняти напругу, вивезти людей. Тобто в розрібненні маршрутів, ну, теж є сенс, але треба к цьому питанню підходити дуже виважено. Дуже виважено. Ну, пан Валентин. Це мова йде за інше. Це ж саме підприємство. Я чому казав про транспортний кластер? Це у нього був диспетчерський пункт у комунальному підприємстві, де лише працював. Диспетчерська служба. Да, диспетчерська служба, де на кінцевих зупинках були свої диспетчера. Так. Вони заступали туди, як водії вставали о 4-й ранку, у 6-й йшли, були вже на місцях, вони бачили і стан водія, стан рухомого складу, і бачили, що вийшло на лінію. Якщо щось не вистачало, вони ставили в центральний диспетчерський пункт. Вони контролювали оперативну ситуацію. Да? Якщо чогось не вистачало, в СДП або сам директор телефонував до перевізника і... Таким чином ми бачимо повністю картину по місту, де хто, як, де підсилити, де... Так, от як було построєна ця робота? В пасажироутворюючих місцях на кінцевих зупинках знаходилися практично постійно, у три зміни робили люди, лінійні диспетчери. Які у них були функції? По-перше, вони рахували, скільки транспорту вийшло на лінію, в якому цей транспорт знаходиться санітарному, ну технічний вони там навіть не в змозі оцінювати, так? Ну і прав таких не мають. Але вони бачили, маршрутка брудна, чиста, я перепрошую, не маршрутка, а автобус. Маршрутка, до речі, це таке слово не дуже правильне. Автобус чистий, брудний. Салон в нього брудний або не брудний, тобто мили його прибирали або ні. Сидіння рвані, брудні. А диспетчер міг не випустити на лінію? Міг. Не дозволяв видавати. В нього було право, це ж по суті, це працівник Дніпропетровської міської ради, це диспетчер. Просто рядовий, да? Сотрудник. Ну це сотрудник. Міської ради. В нього були і на цілком законних підставах відповідні повноваження. Він мог заборонити перевозити пасажирів на цьому рухомому складі. Навіть перевірялись відмітки у путевому листі, тоді ще путеві листи були обов'язкові. Перевірялись відмітки про проходження щоденного технічного та медичного огляду. Тобто, перевірялося огляду, технічний стан автобуса, хтось оглядував, підпис механіка, коли це система працювала. Тобто, панове, я так розумію, що ви виступаєте за певну централізацію, да, ось цих. Тоді, може, має сенс поговорити взагалі про створення комунального автопідприємства? Так, воно вирішить багато проблем. Багато але ж це рухомий склад, це затрати. Ми вчора з Іваном говорили про це, це навантаження на бюджет додатково і серйозне. Як то кажуть, на своїх плечах. Да. Причувствують, що це таке. А то топтати перевізника – це, там, скажімо, остання справа. А чому подождіть. Що вирішить комунальне підприємство? В межах окремого міста, я вже це казав, ми проблему цю не вирішимо. Тут потребують в рамках всієї держави прийняти деякі зміни до чинного законодавства, щоб надати якісь преференції перевізникам при придбанні автобусів нових, Євро-5, нового рухомого складу. Чому? Тому що власних коштів у них не вистачає, так. Кредитні ставки великі, інвестиції вони не зовсім прибуткові, дорожчують паливомастильні матеріали і не відрегульована
нема державного замовлення на перевезення пільгової категорії пасажирів. Ще одна проблема, особливо зараз при перевезенні учасників бойових дій, їх багато. Це треба питання вирішувати і негайно. Тому преференції, тому треба передбачити у бюджеті кошти для перевезення. Це державне замовлення. Пільгової це державний бюджет, ви маєте на увазі? Державним, да. А так раніше було. За мого часу ми відшкодовували перевезення всіх пільговиків, у бюджеті було на Придніпровській залізниці і водний транспорт. Дачники їздили, пільговики там вже всі субвенції виділялись. Таке було, а автотранспорт чомусь ні. Тобто це як поза межами ринку зовсім. Я ж чому казав, що ви водите. І от потрібно вирішити в рамках, щоб були якісь преференції при закупівлі вітчизняних автобусів, при лізінгу, при закупівлі там за кордоном цих автобусів. Ну, таке інше, це треба пропрацювати. От якщо оці от преференції надати перевізникам, ну, тарифи повинні бути гнучкі. Якщо надати ці преференції перевізникам, то тоді можна, так сказати, ну, це вирішити. Це закон потрібен. Закон, так, зміни. Чому, і чому я про це кажу? Що окремими громадськими організаціями ці питання вони піднімаються час від часу, але з позицій, якщо зібрати міських рад, вони ж всі зацікавлені, і вони подадуть пропозиції до зміни до законодавства, до Верховної Ради, то прислухаються ж більше, мабуть, до місцевих органів місцевого самоврядування, так? І це ж на їхніх плечах вони будуть зацікавлені. І це вирішить інше питання. Якщо буде комунальний транспорт, пам'ятаєте випадки страйку у деяких містах, там підвищення тарифів. Ну, було, так, було. Це спекулювали. Цим, у нас теж погрожували все. Ну, тоді вдалося владнати це, щоб не спекулювали цим страйк-страйк, це буде одна із систем стримування противаг. Ці ж самі автобуси можна буде вивезти на якісь дублюючі маршрути до електротранспорту, до цього комунального підприємства, тому що воно у найважчому стані. Там 67-68, 69 навіть відсотків пасажирів, пільговиків. Так. А і тут тому-то воно і планово збиткове. Свого часу дуже виникало багато питань. Приватні перевізники не хотіли возити пільгову категорію. От завдяки профсоюзу Бельчуку Андрія Володимировича, тоді ми зібрались у міській раді з громадськістю, він, з перевізниками. І нами була запропонована така схема, що малий транспорт возить 2 пільговика, середній 4. А великі, вона і зараз ця схема. Тому це отримало позитивну таку наработку, мабуть, її треба продовжувати, пояснювати всім пільговикам і учасникам бойових дій, що воно таке, порядок. У всякому випадку на той час поменшало скарг на те, що не возять. А так вони возять, да, свій час. І я сам теж пільговик, і їжу, бачу, там черга, возять. Ну, трошки підождати. Ну, пільговики вже нема куди. Ну, якщо буде введена в дію, або коли буде введена в дію ця схема, то у пільговиків не буде проблеми з проїздом. Зовсім. Але буде проблема відшкодування коштів. Пане Дмитро, ви хотіли щось додати, коли про комунальне автопідприємство? На мою думку, повинна бути схема комбінована. Но, тобто частину маршрутів обслуговує міське комунальне підприємство автобусами там великої, середньої міськості. Автобуси, на мою думку, коль це рухомий склад комунального підприємства, автобуси повинні бути у відмінному технічному санітарному стані. Ну, от автобуси повинні бути мінімально середньої місткості. Я чому так кажу? Всі там хотіли автобуси великої місткості. Да вони ж дорожні умови на деяких міських вулицях такі, що вони там навіть і проїхати не зможуть. Якщо б там по магістралі шляхати. А десь вони там приїхати приїдуть, а от роз'їхатися там два автобуса вже будуть не в змозі ніяк. Тому
Необхідні всі типи рухомого складу, і великої місткості, і середньої, і малою теж. Для них теж знайдеться робота, але не по центральній частині, не в, таку, в таких обсягах. Ну так, да, десь на Ігрені спробую роз'їхати. Звісно, в Таарамському, посілок Шевченка, да, навіть багато. Корея, мирний, так. Да. Да, да, да. От, так що я хотів сказати, що керувати процесом, керувати процесом міських перевезень і організовувати цей процес повинні, безумовно, міська влада, да, там, ну, комунальне підприємство, тобто основні напрямки, все. Можна привлікати і перевізників, але це вже десь там, там де немає ну, зовсім там економічного сенсу, тому що перевезення комунальним автотранспортом буде дороге по собівартості. Ну, то, тому що вони мають абсолютно всі, це, про це, до речі, Іван говорив, всі вимоги дотримуватись мають ідеально, тому що це так. Інакше і не можна, це контролюється. Я от, мені ще от що мені не сподобалось, ну, от, суб'єктивно, от, мені не сподобалось, на минулої зустрічі з Іваном, одна його фраза, так мені все подобається, взагалі, прекрасно все. А от одна фраза, комунальне підприємство, оце ж потрібно обслуговувати рухомий склад, як ну, положено, да. Робити ТО, ТР, а перевізник, типу, там взяли поїх. Ну це ж ну, не зовсім виважений підхід. Що ми повинні ставити в главу угла? По-перше, все-таки безпека виконання перевезень. Звісно. Безпека виконання, комфортність і безпека. На першому місці безпека, на другому вже там, а потім вже все інше. По-перше, безпека, життя, здоров'я пасажирів. Ми останнім часом бачимо, ну, скільки резонансних дорожньо-транспортних пригод з рухомим складом. Це ж вкрай негативно страждають люди, це неприпустимо. От. А залог безпечних виконання безпечних перевезень це якраз і своєчасне проведення і щоденних технічних обслуговувань, планових технічних обслуговувань, планово-попереджувальних ремонтів рухомого складу, своєчасна заміна необхідних там вузлів і агрегатів відповідно до, так сказати, графіки. А от питання виникає. От, стан водія та його професіоналізм. Так, я якраз до цього і хотів перейти. А у нас водіїв то вистачить, взагалі, ну не лише водіїв, а механіків, там, тих же диспетчерів. У нас їх вистачить, тому що ну, величезні претензії до їхньої якості. У нас я є. Думаю, якщо ситуація зміниться і такі перевізників десь поставлять їх хоч в якісь там ринкові відносини, поряд з іншими, то ситуація зміниться на краще. Угу. І зараз це вже треба передбачити, тому що взагалі, як то пройдеться удачно ці реформи, то водії появляться. Но для цього треба підґрунтя якесь, треба, як раніше було. Хтось працював на вантажівці не менше 10 років, щоб сісти на пасажирські перевезення. Угу. Півроку треба потім ще вчитися. Зараз стан середній, Андрій Васильович Бірчук казав, за 50 років водія. Де взяти мовить? Вони фінансово не зацікавлені. Для цього треба створювати умови, ми про них вже казали, економічні функціонування для пасажирських перевезень, а не соціально-політичні. Тоді повернутися, мабуть, до створення певних учбових закладів так. У підготовці угу. Водіїв, з вантажівки сядане, по підвищенню кваліфікації цих водіїв. Тому що отака от низький професійний рівень та плинність кадрів, вона в першу чергу впливає на саму безпеку. А перевізник у нас займається навчанням водіїв? Чи отак хтось прийшов, відповідає? Так, займаються. Займаються, але ж ми розумієте, що повинна до цієї проблеми ще це стосується раніше на рік вони медичний огляд, диспансеризацію за рахунок підприємств, щоденний там перед випуском. Ну це ж має бути так, по так, закону так. Взагалі. Займаються, але тут треба, мабуть, щоб контроль був трошки зорсткішим, а взагалі-то
мабуть, такі учбові заклади треба створювати десь при органах місцевого самоврядування, щоб було видно, його тоді буде можливо контролювати, що ж там робиться, як за якістю підготовки. За якістю підготовки, тому що це дуже важливе. Ну, це... Іван наводив приклад, що створюють вони ж курси для водіїв трамваїв, тролейбусів. Починається якраз набір. Да? О, отримали ліцензію, щоб курси. Це дуже добре. Це дуже добре. Вони, що позитивне, це так це, що вони це не стоять на місці, вони йдуть вперед. Вони, міська рада оновлює транспорт, отримали ліцензію. І таким чином ці реформи йдуть вже на краще. Але ці проблеми взагалі вони не стосуються міської ради. Це потрібно вирішувати в рамках всієї держави, але не зважається на це, ну, міська рада якимось чином пробує вирішувати це питання, вони важкі, ну. Ні, ну Іван каже, що начебто вирішується, є розуміння в міністерстві, але у нас хвилин 5 залишається, да? Я от хотів запитати, ну, якщо приймуть... Я хочу, Влад, хочу додати до того, що сказав Валентин Миколаєвич, потрібно, щоб прийшли кадри молоді в автотранспортну галузь. От, Васючков молодий. От. По-перше, ну це на мою суб'єктивну думку, потрібні для водіїв. Водії знаходяться на теперішній час, ну, в дуже тяжкому, тяжких умовах праці, тяжкі умови життя, кінцевий праці там, і так далі. Тобто, потрібно створювати їм комфортні умови для праці та надавати соціальні гарантії. Хоча б контролювати час їх знаходження на лінії. Тобто додержання режиму труда та відпочинку. У нас 8 годин може бути за кермом на сьогодні. Ну, підготовительне, заключительне. Да. Але по факту вони можуть... Да. Ну, там не 8, там менше. З урахуванням, вони ж там режим труда і праці, відпочинку, вони ж можуть на відстої десь постояти. Це що мова йде, мабуть, про кінцеві зупинки. Вони ж там санітарні нужди, де поїсти, вони там немає. До речі. Да, де відпочивати? Зимою сидить, ото як цуцик мерзне у своєму автобусі. Це теж питання ми свого часу піднімали його десь, воно вирішувалося. І це міг би побудувати якийсь диспетчерський пункт і перевізник, якби він був впевнений, що він залишиться на цьому маршруті. Так. Чому ж кредити треба видавати на 10 років? Треба переглянути про конкурсні положення, про конкурси щодо проведення не менше, ніж на 10 років видавати. І, опять же, я кажу про ці транспортні кластери. А там же можна було б і пересувні або стаціонарні поставити пункти щодо контролю якості паливної системи, її регулювання, ну і все таке інше. Тому що зараз, я не знаю, такого контролю, ну, сюди по тому, що бувають і в городі їздять, вихлоп там такий, що в тумані нічого не видно. От скажіть, будь ласка, якщо міністерство прийме всі ці пропозиції і видасть якісь регуляторні акти, можливо, навіть закони якісь, ну це добре. Тим більше, що Іван, він такий, ну, він оптимістично дивиться на ці речі. Але, ну, ми ж знаємо, що життя таке, що якщо десь щось може піти не так, то воно обов'язково піде не так. Якщо не відбудеться оцих, або буде неповною мірою, або буде щось, ну, не те, то що, залишиться ситуація, як вона є? А вона ж уже краю дійшла, ця ситуація. Треба починати зміни, треба з чогось починати. Степ бай степ. Можливо, планово іти створювати те, що, і на що ми орієнтуємось. Там приклад наводився там з Англії, там з Німеччини, там де є. От, і дорівняння на європейський край планово приймати. І Міністерство інфраструктури, воно не всі ж питання може вирішити. Я ж називав, там і економіки треба, і Мінфінансів підключати сюди, і кредитно-банківську оцю систему, і всі інші. Це треба приймати зміни до законів України, на підставі чого Кабінету міністрів віддавати якісь... В постанови готувати, а тоді накази по міністерствам. Це, ну, доволі такий великий об'єм роботи, але її треба проводити. Пане Дмитре, а ви як підсумуєте все, що ми наговорили? Підсумувати, ну, на першому, на мою думку,
По-перше, це безпека виконання перевезень, безпека пасажирів. Це перше. В цьому напрямку потрібно працювати. Тут багато там різних факторів. Я на минулої зустрічі трішечки розкривав цю тему. Ось, це перше. Друге, виконання рейсів. Тобто в повному обсязі, згідно договірних умов. Це друге. Третє, рухомий склад. Санітарний стан, ну, виконання технічний стан, це к першому питанню, безпеки перевезень. Да. А комфортні умови, тобто санітарний стан рухомого складу. От, це третє. І, ну, на останнє, хотілося б звернутися до представників засобів масової інформації, так, з таким проханням. От, чому, ну, молодь не хоче іти працювати водіями. Працювати водіями в багатьох випадках, ну, хто попадає за руль автобусів? У багатьох випадків. Ну, часто, вже от ви говорили, 50 плюс, да, за вік. Часто це відбувається від, ну, безвихідної ситуації. Тобто потрібно заробляти гроші, годувати родину. Тобто не за призванням людина йде працювати водієм, а тому що змушена. Так ось, в чому прохання до представників ЗМІ? Необхідно якось підвищувати престиж роботи водія. Тому що це ж, ну, взагалі дуже важка професія, дуже шановна, дуже соціально важлива, дуже відповідальна і романтична навіть. Тобто потрібно створювати якось позитивний імідж цієї професії. От, я все своє життя працюю в автомобільному транспорті, в дорожній галузі. І, ну, завжди там професія водителя була там віяна некою романтикою. А зараз, ну, як би, немножечко, ну, і обідно, от, поэтому. З гумором люди водії, до речі. От, і жінки вже водії з'являються, маю не просто за кермом, а за кермом, ну, автобус, професійним. Автобусу, да. І автобусу в тому числі. І дуже симпатичні. Да. Добре, шановні, я щиро вам вдячний. Отже, якщо підсумувати, в принципі, ідея сприймається, да, от цих перетворень, які плануються. Так, так. Але попереду чекають багато «але». З тих, що, але, по-перше, ми багато чого не знаємо, от, щодо електронного квитка. Я казав, новий прем'єр, у мене є 35 варіантів ринку землі, да, от, як це буде, який варіант зіграє, чи що зіграє, що не зіграє. Але найближчим часом от, нас ці перетворення чекають, будемо бдіть. От, дякую вам за розмову. Я так думаю, ти тим більше, що незабаром Васючков промовчав, але обіцяв якийсь сюрприз. От подивимося, що це буде за сюрприз. Я думаю, за місяць другий можна буде продовжити цю розмову. Сподіваємося, що приїде. Цей сюрприз, мабуть, з 1 жовтня він обіцяв. Тут Одеса завезла Північ Транс. Да, я щось так, теж так. Автобуси, вони низькопольні, вони з відкидним паднусом для з обмеженими фізичними особливостями пасажирів. Ну, подивимося. Хотілося б щиро побажати йому удачі, тому що... Міській раді. Да, міській раді удачі в вирішенні цих питань, тому що ці питання, ну, вкрай важливі, ці питання вкрай важливі. Важкі, для важливі. Всіх мешканців. І вже дійшло до якоїсь межі, тому що, ну, дуже складно. Сьогодні ситуація дуже складна. Дальше нікуди. Отже, дякую вам, шановні, ще побачимось. Дякую вам, шановні глядачі, дивіться нас, підписуйтесь. Це відео незабаром буде на Ютубі. І Васючков, і сьогоднішній. Побачимось. Дякую за увагу. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу від Іван. Стиль. Якість. Вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу від Іван – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте від Іван.